Я бачив, як вітер берізку зломив, коріння порушив, гілля потрощив, а листя не в'яло і свіже було, аж поки загору вже сонце зайшло. Я бачив, як серну підстрелив стрілець, звалилася бідна, прийшов їй кінець, боротись зі смертю було їй не вміч, одна ще боролась, поки зайшла ніч. Я бачив метелик поранений млів, крильце перебите на сонечку грів, пожити ще трошки на думці було, і може пожив би, та сонце зайшло. На світі у кожного сонце своє, любенько живеться, як сонечко є, а згасне це сонце і жити шкода. На світі без сонця усе про